Добрий вечір. Це «Чисто Ньюс» у студії Степан Казанін та Ірина Супонаро. За традицією, почнемо з огляду найцікавіших, на нашу думку, новин. Майже 100 країн світу просять гроші в МВФ через пандемію. Це ж треба. Яка запекла конкуренція за наші гроші. А чому ти вирішила, що вони наші? Як це чому? Ми почали просити гроші в МВФ іще задовго до того, як це стало мейнстрімом. Естонські спецслужби у своєму щорічному звіті згадали Росію понад 150 разів. Тобто слово «Росія» пролунало у звіті силовиків приблизно стільки ж, скільки і у будь-якому альбомі гурту «Любе» або монолозі Сергія Безрукова. У Дніпрі чоловік катався містом на даху тролейбуса. Пригляньмо відео. Ну тут ситуація неоднозначна. З одного боку, чоловік порушив правила безпеки, а з іншого – не став порушувати квот на кількість пасажирів у транспорті. 17 квітня космічний корабель «Союз МС-15» із трьома членами екіпажу МКС успішно приземлився у Казахстані. Погодьтеся, не дуже вдалий час для мандрівок на Землю. Але ми все одно вітаємо космонавтів із поверненням додому. Правда, вдома їх очікують ті самі умови, що й у космосі. Та ще й з вікна вид набагато гірший. Продовжимо. Київське «Динамо» з квітня запустило у продаж фірмові медичні маски, які можуть знадобитися уболівальникам клубу під час карантину. Але вболівальникам потрібно бути дуже обережними. Адже, знаючи, який у «Динамо» Київ захист, маски можуть щось і пропустити. І знову про маски, але цього разу про інші. Художній керівник комік-трупи «Маски» актор Георгій Делієв на своїй сторінці у Фейсбуці закликав не закривати церкви та відвідувати всі богослужіння в період карантину. Ну, кожен має право на власну думку, але нам здається, в цьому питанні краще довіряти лікарям, а не людині, яку з медициною пов'язує лише те, що він хлапав Евеліну Бльоданс в костюмі медсестри під музику «Титирі-тумба». А ось голова «Укрпошти» Ігор Смелянський навпаки просить своїх працівників не відвідувати церков на свята, а тих, хто все-таки піде, відправлятиме у неоплачувану відпустку. Тобто у надто набожних і впертих працівників «Укрпошти» після Великодня може розпочатися ще суворіший піст. Отже, як святкувати вже висловилися і зірки, і чиновники, саме час надати слово провідним українським політикам для привітання з прийдешнім Великоднем. Всім привіт! Привіт, Україно! Я вітаю вас зі святом Великодня. Це свято, як ви знаєте, вважається родинним, коли вся сім'я збирається за одним великим столом. Люди спілкуються між собою, інакше кажучи, проводять час разом. Це ж, виходить, в нас вже цілий місяць, як Пасха, а? Вибачте. Да, Ігор Валерійович. Да, спасибо, і вас дуже з праздником. Подождіть, а ви ж теж віруючі? Да, і во що ви вірите? То, що я обов'язково верну вам приватбанк, тоді, извините, ми з вами різної віри. Я, Андрій Пробіг, вітаю всіх вас з прийдешнім святом Великодня. Це свято має дуже багато традицій. Я зараз вам про них розкажу. Значить, дивіться, коли вам хтось говорить «Христос воскрес», ви повинні йому відповісти «Воістину воскрес». І це дуже важливо, бо минулого року я сказав якомусь перехожому на Пасху «Христос воскрес». Він, знаєте, що мені відповів? Без 28. Що це означає? Людина не знає традицій. Є ще одна дуже гарна традиція – робити пасочки. Коли я був маленьким, я не дуже полюбляв пасочки. Мені вони здавалися, знаєте, такими трохи несмачними. Але я робив їх сам. Як це брав, значить, брав відьорко, пісочок, відьорко, потім переворачував і, коротше, голодним я не ходив. А як правильно пекти пасочки, вам розповість мер столиці Віталій Кличко. Всех поздравляю со светлым праздником Пасхи. На Пасху принято печь пасочки. Сейчас я вам покажу, как правильно это сделать. Для начала нужно заместить тесто. Но так как все мои заместители на карантине, я это сделаю сам. Дальше нам надо, чтобы наше дрожжевое тесто поднялось. А тесто, как известно, что? Правильно, любит тишину. Так что
О, сахар забыл добавить. Наташа, где у нас сахар? Итак, мы прождали уже целых 5 минут, а тесто все не поднимается. Значит, ему нужно помочь. Тесто, поднимайся. Давай поднимайся, а то опоздаешь. Поднял столицу, подниму и тесто. Тесто, поднимайся. Тесто, тестушка, ну пожалуйста. Что? Попросила еще 5 минут. И вот поднявшееся, ну а пока еще сонное тесто мы кладем в духовку. В нашем случае в микроволновку. Вот. Прошло каких-то 20 секунд, и наши замечательные пасочки готовы. Дома, собственными руками. И не нужно для этого ходить в магазин и тратить на пасочку 75 гривен 20 копеек. Ну и, конечно, пасочку нужно осветить. Как это сделать в домашних условиях? Очень просто. Берем телефон, включаем фонарик и вот так вот светим на них. Вот, освещаем. О, это будильник, его не надо. Ну, а якщо неможливо посвятити пасочки, я хочу вам всім посвятити віршик. Щоб накрити стіл на Пасху, беремо сирок, ковбаску, 3 тарілки холодця, 2 вороніх яйця. А? Які ворони? Та не вороніх, а вальоних яйця, хрон, гірцицьку, бузинінку, сальтісон, рулет, грудінку. Запекаємо короля, все готово. Вуаля! О, на французьку перейшов. Всіх по скайпу привітайте, головне запам'ятайте, що велике свято Пасхи зустрічати краще в маски. Дякуємо за привітання, ми йдемо далі. Із 16 квітня з ініціативи мера Києва Віталія Кличка на в'їзді до міста поставили температурні блокпости, де охочим потрапити до столиці міряють температуру. Таким чином на в'їзді до Києва, крім цього заборонного знака, незабаром може з'явитися ще й такий. Як ми бачимо, коронавірус розвантажив трафік у Києві, а Віталій Володимирович організував нові затори на в'їздах до нього. Зі сторони Борисполя затор десь 37,2 бала. А зі сторони Житомира ще гарячіше – аж до 38 і вище. Як повідомив у своєму твіттері посол України у Німеччині Андрій Мельник, 20 квітня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль здійснить перший віртуальний зарубіжний візит і проведе переговори з Ангелою Меркель. Нам здається, що цей формат набагато зручніший, аніж офіційний візит. Якщо раніше політичні зустрічі проходили, як то кажуть, без краваток, то зараз, оскільки по відеозв'язку буде видно тільки верхню частину нашого прем'єра, зустріч може пройти і без штанів. До новин за кордоном. Британських медиків возитимуть автобуси, яскраво прикрашені сценами з фільмів про чарівника Гаррі Поттера. Можливо, надаючи транспорту такого виду, британці визнають, що лікарі – справжні чарівники. І вони можуть не тільки побороти вірус, зачинивши його в таємній кімнаті на карантин, а ще, якщо потрібно, допоможуть вийти філософському каменю з нирки або виявити чарівну кишкову паличку. Новина хоч і свіжа, але вже припала пилом. 16 і 17 квітня Київ за показниками забруднення повітря став найбруднішим містом у Європі та обійшов навіть Китай. А я вважаю, що повітря не таке вже й брудне. Та дуже брудне. Та ну ні. Та брудне, пил, гарь. Ось, дивись. А да, дійсно брудне. І наостанок, заради припинення розповсюдження вірусу, Міносвіти пропонує школярам не проводити останні дзвінки та випускні. Ми вважаємо, що надто перейматися через це не потрібно, адже в усьому є свої плюси. Наприклад, батькам стане простіше. Не доведеться витрачати великі гроші на випускні сукні, тому що у моді зараз звичайні подушки та ковдри. Ну, а якщо випускний ви вирішите проводити в режимі відеоконференції, то теж буде весело. Тому що як на звичайному випускному, так і на випускному онлайн може несподівано з'явитися батько ось у такому вигляді. Це були всі новини на сьогодні. І з прийдешнім Великоднем. Святкуйте вдома, а виходьте тільки в онлайн. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Бережіть себе. Зі святами. Мийте руки з милом.